Цікавий день видався сьогодні у депутатів Харківської міськради. Прямо на сесії їм роздавали повістки до військкомату. Служиві підготували 11 запрошень. Щоправда, вручити вдалося лише 3. Інші потенційні мобілізовані або тишком-нишком втекли, або ж взагалі були відсутні, бо прогулювали сесію. Загалом же візит армійців депутатам явно не сподобався. Харківським депутатам сьогодні довелося понервувати. На чергову сесію міськради завітали люди в армійській формі. Один з офіцерів просить слова. Прошу вас предоставити нам виконати свої обов'язки як представителю воєнкомату. З трибуни зачитують список депутатів, яких викликають до військкоматів. Прізвища своїх колег харківські обранці зустрічають радісно, сміхом та оплесками. Лесик Андрій Анатолійович, Октябрьський воєнкомат, на 9 годину на 25 червня. Військові встигають передати повістки лише кільком присутнім, бо мера Геннадія Кернеса ця процедура відверто роздратувала. Ми вже бачили ці всі такі красиві вручення повісток. Подождіть, будь ласка, поки закінчиться сесія. Вже в коридорі військові розповідають, діють відповідно до закону про мобілізацію. Для депутатів та чиновників Харкова підготували 11 повісток. Передати ж встигли лише 3. Інші кандидати на мобілізацію або тихенько накивали п'ятами, або були відсутні на сесії. Это викликає для уточнення облікових даних і з'ясування ступеня придатності до військової служби, іменно по медицинським показникам. До списку запрошених потрапили здебільшого обранці від опозиції. Їх у міськраді переважна більшість. Серед тих, хто отримав повістку, і директор департаменту житлового господарства. Виправдовується і готовий служити, але роботи багато. Відтак проситиме у комісара про відстрочку. Є бажання, звісно, але треба ісходити з того, що город сьогодні готується к зимі. У нас багато проблем, зв'язаних з проведенням капітальних, текущих ремонтів жилого фонду. А от депутат Андрій Лесик більш емоційний. Наполягає, батьківщину любить, проте діями військових обурений. Яку ціль вони преслідують? Я самом деле подчеркну, що це була піар-акція обласного воєнкомату, не більше, ніж. Тим самим дискредитує Вооружені сили України. А ще 2 роки тому той самий Андрій Лесик залюбки і себе піарив і армію. Це відео квітня 2013-го. Прощай, гражданка. Тоді харківський обранець на один день перевтілився у бійця-контрактника. Медкомісія визнала Андрія Лесика готовим до армійських буднів. Нормативи фізичної підготовки депутат також здав. У депутата Лесика лікарі знайшли лише один негаразд – зайві кілограми. Проте, як показали фізичні випробування, на швидкість цей недолік не впливає. У тому ж сюжеті багато посмішок та жартів, наприклад, у армійській їдальні. А якщо от, коли ти говорив, що двійну порцію положено, мені було б положено? А вже сьогодні депутату не до сміху. На пряме питання, чи готовий йти до армії, Лесик ухиляється. Якщо направлять, ми будемо діяти в рамках діючого законодавства. Представник військкомату наполягає, повістка – це ще не прямий квиток до казарми. Армійці перевірять особисті справи депутатів та відправлять їх на медкомісію. Лише після неї стане зрозумілим, буде від них користь для армії чи ні. Тепер чекаємо на дату, вказану час виклик. Якщо людина не з'явиться, будемо складати адміністративні протоколи і притягнути до адміністративної відповідальності.